Аварійні тепломережі на вулицях Київській та Гагаріна цього року капітально відремонтують. Про це повідомив начальник головного управління ЖКГ Кіровоградської міськради Олександр Хачатурян. На ці роботи у міському бюджеті передбачено понад 1 мільйон гривень. Не виключають і можливість залучення додаткових грошей із держбюджету. Нагадаю, керівництво комунального господарства «Теплоенергетик», яке постачає тепло цими мережами, неодноразово заявляло, єдиним вирішенням постійних поривів та аварійних відключень є повна заміна труб та на цих вулицях. З місцевого бюджету, яка вперше за останні 5 років закладені дані кошти на капітальний ремонт мереж. Вулиці Гагаріна і вулиці Київська, які забезпечують майже 60% подачі теплоносія на школи, дитсадки і мешканців значної кількості мікрорайону, який обслуговує наше підприємство «Теплоенергетик».